Масок немає. Такі повідомлення на дверях аптек стали з'являтися ще до початку карантину. І відтоді майже ніколи не зникають. Нету масок. Нігде. Не видно аптеки. Для більшості людей пошук засобу індивідуального захисту перетворився на справжнє випробування. Скажіть, маски у вас є? Ні, масок немає. Уже нету? А давно нету? Ну, з обіду, мабуть. При цьому лікарі радять перебувати в масках і в магазинах, і в аптеках, і в лікарнях, і в транспорті. Це ще в февралі місяці. Я їздила в Єгипет відпочити, так взяла з собою і назад привезла, повезло. Днями в Україну з Китаю привезли велику партію засобів для боротьби з поширенням коронавірусу. Зокрема, й масок різного ступеню захисту. Цей вантаж зараз розвозять по регіонах, але в аптеках досі дефіцит. Навіть в інтернеті медичну маску важко знайти. А от відеоінструкції, як самому зробити засіб персонального захисту, безліч. Багато хто змушений виготовляти собі маски власноруч. От масочка у нас готова. В умовах тотального дефіциту до боротьби з поширенням вірусу долучилися і священнослужителі Української православної церкви. У Свято-Покровському жіночому монастирі в Києві швейні майстерні, де створюють одяг для священнослужителів, перетворили на міні-цехи з виробництва масок. Кожна масочка пропарюється утюгом паровим для того, щоб можливі якісь бактерії, які в процесі виготовлення, вони також повинні знешкоджуватися. Із багатометрових рулонів полотна насельниці щодня виготовляють ось такі захисні засоби. За день шиють до 200 масок. Це не важка справа. Ми любимо шити, любимо робити добро. Так через те нам це не тяжко, тому що ми знаємо, що ми комусь можемо чимось допомогти. Поки в Україні лютує вірус, десятки таких майстерень у різних куточках країни не зупинять своєї роботи, кажуть священники. Аби прихожани та всі нужденні мали можливість безоплатно отримати засоби захисту. Для церкви, як і для Бога, нет различия, все сейчас перед опасностью. Поэтому по благословению блаженнейшего митрополита Онуфрия принято решение, и оно сейчас распространено по всем епархиям, чтобы на каждом приходе раздавались маски, защитные маски каждому жителю села или города. Кроме того, в монастырях сейчас, где нет гостиниц, немножко монахи утесняются для того, чтобы были комнаты для проживания медицинских работников. Мы знаем, что очень тяжело добираться на работу медсестрам, врачам, которые проживают не в Киеве. И поэтому сейчас наши монастыри как раз занимаются тем, чтобы подготовить помещение. В Українській православній церкві впевнені, лише спільними зусиллями можна зупинити небезпечний вірус. Тому обіцяють і надалі докладати максимум зусиль задля збереження здоров'я українців.